Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі, телебачення Віковічного Слова і WTN запрошує вас на цикл катехез, присвячених Святій Месі, Євхаристії. Євхаристія, як нам говорить церква, є джерелом, є вершиною життя церкви. Це найпрекрасніша молитва для нас, християн, найважливіша молитва. І тому саме в цих катехезах ми хочемо ще глибше і краще пізнати, чим же є Євхаристія, з чого вона складається. Можемо запитати на початку, чому звершуємо Євхаристію? Пам'ятаємо, що перед своїм стражданням, смертю, Ісус споживав останню вечерю, тайну вечерю з учнями. І саме тоді Він взяв хліб в свої руки, говорячи: «Беріть, їжте це моє тіло». Взяв вино і сказав: «Беріть і пийте, це моя кров». І саме тоді Ісус установив це таїнство Євхаристії, говорячи усім нам, у всій церкві: «Чиніть це на мій спомин». І ми, слухняні цьому наказу Господа, щоденно звершуємо Євхаристію в храмах, в різних куточках світу, тому що хочемо виконувати те, що залишив нам Ісус. Це спомин таємниці Пасхи Ісуса. Спомин – це дуже суттєве і важливе слово, про яке нам важливо пам'ятати, що Євхаристія є спомином таємниці Пасхи Ісуса. Спомин в біблійному значенні – це не лише нагадування якоїсь події, не лише нагадування чогось, що відбулося колись. І під час Євхаристії ми не лише нагадуємо страсті Ісуса, Його смерть, Його воскресіння, але під час Євхаристії ці події стають присутніми. Є таке слово «уприсутнюються». Тобто ми, як казав теж Папа Франциск в своїх катехезах про Євхаристію, і будемо теж неодноразово згадувати його слова з катехез, він казав, що під час Євхаристії ми немовби стаємо на Голгофі. В цей невидимий спосіб, таємничий спосіб. Але тоді, коли ми приходимо до храму, ми віримо, що ми стаємо на Голгофі, що ми є учасниками тих подій, які історично відбулися вже давно, майже 2000 років тому. Але насправді цей чудесний спосіб завдяки Господній благодаті в цьому таїнстві, вони стають тепер, вони стають присутніми тепер. Тобто ми, немовби, стаємо присутніми, ми є присутніми в цих подіях. Ідучи на месу, пам'ятаймо, що переді мною є Голгофа. Це слова, які нам говорить Папа Франциск. Брати і сестри, можемо запитати теж себе, чим же відрізняється служба Божа, на яку ми йдемо в неділю, від тої служби, на яку можемо йти в будній день. Насправді, якщо ми подивимося і ще глибше зануримося в суть Святої Меси, то можемо сказати, фактично нічим суттєвим служба недільна від служби в інший день не відрізняється. Чому ж саме служба Божа недільна для нас, християн, є обов'язковою? Чому церква наголошує, власне, про цей обов'язок участі в Божій службі недільній? Знаємо про цю третю заповідь Декалогу. Пам'ятай, день святий святкувати. І церква не випадково теж, починаючи вже з 16 століття, теж цей обов'язок підкріпила заповіддю другою церковною, про те, щоб в неділю і обов'язкові свята брати участь у Євхаристії. Щоб зрозуміти теж ще глибше суть цього святого дня Євхаристії в цей святий день, потрібно нам також подивитися на розрахунок часу в тижні, який існував за часів Господа Ісуса. Пам'ятаємо, що для юдеїв святим днем був шабат, сьомий день тижня. Це шабат. І він мав
виняткове значення. Але перші християни починають святкувати, відзначати святий день в день після шабату, в неділю, в перший день тижня. І в той час для всіх євреїв це була велика революція, можна би сказати, в певному сенсі. Святий день перенісся на інший, на неділю. Чому саме так? Це було чимось незрозумілим для багатьох. Але ми знаємо, чому. Чому так відбувається? Чому новий святковий день в тижні став, власне, цим днем після шабату, цим першим днем тижня? Сталося це завдяки події, найважливіші події в історії Всесвіту для нас, християн, але для всього Всесвіту. Це подія Воскресіння Ісуса Христа. І саме тому цей день відзначаємо вже як святий день. Саме цей день – неділя. І, звичайно, що теж в деяких країнах в Європі, країнах романських мов, цей день називають теж Господнім днем, Доменіка, наприклад, чи Домініка, від слова Господь, Домінус, Господь, вказуючи, що, власне, цей день є святий, що цей день є, належить Господу. Також знаємо, що, наприклад, в російській мові ця назва неділі, вона якось безпосередньо нам вказує на подію, яка є найважливішою, яку ми відзначаємо цей день, Воскресіння, що відзначаємо Воскресіння Ісуса. Наша назва неділя, вона більше походить від і має значення від того слова, що не виконує якогось діла, якоїсь праці в цей день. Але, власне, святкуємо цей день, і цей день в багатьох країнах світу, особливо в цих культурах, пов'язаних з християнством, є вихідним днем саме завдяки християнству, саме завдяки тому, що Христос цього дня воскрес, і ми, як християни, його відзначаємо, святкуємо цей день, споминаючи Воскресіння Ісуса Христа. А центральною подією, можна би сказати, таким серцем відзначання Воскресіння Господнього є, власне, Євхаристія, є свята меса. І папа Франциск теж питав, чи може бути для християнина святкування неділі без меси. Насправді, святкування неділі без меси не є повним святкуванням. Суттю святкування цього дня є, власне, участь в Євхаристії, в Святій Месі. Дякую вам, що ви були з нами під час цієї катехези. Запрошуємо до наступних наших зустрічей і роздумів на тему Святої Меси, Євхаристії. З Богом!